З шикування на плацу розпочався ранок 1 вересня для новоприбулих курсантів Донецького університету внутрішніх справ у Кропивницькому. Першокурсників одразу ділять по взводам. Сьогодні у них вже відбулося перше шикування. Ми їх розставили по взводах, по ранжиру, по зросту, щоб у взводах вони були, як завжди, курсанти першого факультету і університету взагалі, найкращі, найкрасивіші. На плацу викладачі одразу ж звертають увагу на зовнішній вигляд курсантів та їхні зачіски. У хлопців вона має бути дуже акуратна, тобто поліцейський має бути окантований. Тобто затилочок має бути напівоголений. А дівчата прибирають волосся у акуратну гульку. Ми їм все це доводили, як це буде у них під кепкою. Десь отак. Але ж у них буде ще краще. Хто порушує цю вимогу, одразу відправляють на стрижку до курсанта 4-го курсу Сергія. Коротко. Це зачасту 3 або 9 мм, та максимально коротко донизу, щоб було гарне акантування рівне. Всі інші курсанти після шикування вперше заходять до своєї казарми. Тут вони житимуть весь наступний навчальний рік. У хлопців та дівчат – окремі кімнати. Вирішила навчатись в поліції, це моя дитяча мрія. І я хвилююсь, звичайно, як і всі першокурсники. Наразі мені дуже подобається. Умови дуже подобаються. Влаштовують умови проживання і хлопців. У кожного є ліжко та тумба. Удобно. Я був в общагі, там було не дуже комфортно. А тут, в принципі, комфортніше. Далі на курсантів чекаємо догляд, а після вони примірюють свою першу поліцейську форму. Цьогоріч університет прийняв 425 курсантів, 125 у Кривому Розі та 300 у Кропивницькому. Перший факультет – це 75 курсантів, з них 30 дівчат, які будуть навчатися на факультеті номер 1 з підготовки фахівців для органів досудового розслідування. Факультет номер 2 – це для 100 курсантів, з них 40 дівчат, які будуть навчатися на факультеті з підготовки фахівців для підрозділів превентивної діяльності. І факультет номер 3 – 125 курсантів, з них 61 дівчина, які будуть навчатися з підготовки фахівців для підрозділів саме кримінальної поліції, тобто оперуповноважені. Попереду у майбутніх поліцейських складання присяги. Її традиційно влаштовують у жовтні, у День захисників та захисниць України. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СБН.